Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося ще один Мерседес від Шуко. Це Мерседес-Бенц СЛК R172. Це компактний спортивний родстер третього покоління. Представили його в 2011 році. Ось тут номер моделі. Все на місці. Колір металік. Не металік, не якийсь інший, а такий під металік. Темно-сірий якийсь. Цікавий такий колір. Тут є ліцензійна наклеєчка. Зараз ми його виймемо. Такому боксі з фіксаторами, що він сам не розкриється у вас в руках випадково. Це така цікава моделька. От її зараз ближче подивимося. Ось така цікава моделька. Суперові модельки йдуть. Є Шуко, Кіошу, Аїскалі. Це практично, можна сказати, що один і той самий виробник. Ось все в нього гарно зроблено, окремими детальками все. Дуже гарно. Тут хромовані такі вставки в бампері, радіаторна решітка хромована. Супер. Фари гарно пророблені так. Цікава моделька. Винногальмівні диски та колодки. Прикручений на гвинтика дворного, я не буду знімати її з підставочки. Ручки на дверях окремі, також детальки. Тут навіть така решіточка є вентиляційна з боку, також окремо все. Окремі детальки. І тут на капоті такі решіточки, також окремі. Супер моделька. Тут ззаду два виходи газовивідної системи. Також маю хромоване закінчення. Стопи дуже гарно пророблені. Знак Mercedes на капоті, на багажнику. Ось так гарно пророблена моделька. Салон подивимось. Салон також суперовий. Гарно пророблено. Навіть оці фіксатори для ременів безпеки там біля сидінь внизу є. Вони профарбовані, їх видно. Ось і тут, і з цього боку. Центральна панель управління, важить перемикання передач, панель приладів, суперова. Бачите, як гарно пророблено все. І ще раз наголошую, вона коштує стільки, як продаються автолегенди. Так що подумайте, чи варто і що варто купувати. Ось така суперова моделька. Дякую за увагу. До зустрічі.